Олег Ляшко в кулуарах Верховної Ради це питання коментує. Давайте почуємо. Використати ці дружні стосунки, я б зробив би так, для того, щоб викрасти його і перевезти замість зброї, перевезти із окупованої на територію України Захарченка. А якщо немає можливості його перевезти, так доберись до нього і кончи його там. І будеш справжньою героїнею. А коли вона в Захарченка бере зброю, щоб вчиняти теракти в Києві, то я уверен, що українці точно не для того її звільняли, щоб вона робила теракти в Києві при допомозі зброї з окупованої нашої території. Завдання кожного українця – зробити все, щоб ті окупанти, які принесли на нашу землю кров і сльози, ось Валерія Заручко, мама трьох дітей з Донецька. Вона не може разом із своїми трьома дітьми приїхати в Донецьк, тому що її там чи в тюрму посадять, чи вб'ють. А Савченко туди їздить і жива вертається, ще й зброєю звідти вертається. Так якщо в тебе і Савченко, і Рубан, читайте уважно подання, вони вдвох туди їздили. У листопаді місяці вони вдвох їздили із зброї. І вони вдвох її звідти вивозили. Зустрічалися з Захарченком, отримали зброю і вивезли. І закопали в так званій сірій зоні. Тобто, якби в мене була можливість доступу до Захарченка, я його або пристрелив би, або живим би довіз, щоб він постав перед українським правосуддям. І так мав би зробити кожен. А психіатрична експертиза треба, щоб вона проходила? Мені здається, тут більшості присутніх треба психіатричну експертизу. І не тільки присутніх тут, а й в суспільстві. Суспільство наелектризоване, суспільство збуджене. Чому? Тому що люди бідно живуть. Тому що коли кожна людина думає, де заробити копійку, прогодувати свою сім'ю, свою дитину, поставити на ноги, через це нерви. Всі хвороби, ви ж знаєте, від нервів. Одна тільки хвороба від задоволення. Тому дуже важливо для того, щоб суспільство заспокоїлось, дуже важливо людям дати роботу і достойну зарплату. І впевненість у завтрашньому дні. Не теракти, не вбивства, не шизофренічні якісь проекти. Кожним українцю роботу, достойну зарплату, можливість прогодувати свою сім'ю, своїх дітей, впевнені в завтрашньому дні, мир і відновлення територіальної цілісності. Оце програма Радикальної партії. Оце наша програма, за яку ми боремося. Тобто голосуватимете за зняття? Чи все ж таки розглянете спочатку докази проти неї? Ми бачили вже докази. Докази більш ніж переконливі. Надія Савченко, разом із Володимиром Рубаном в листопаді минулого року їздили на окуповану територію, зустрічалися з лідером терористичної організації ДНР, російською маріонеткою Захарченком, отримали від нього зброю, привезли цю зброю сюди, до нас, в Україну, для того, щоб вчиняти теракти. І коли вона навішала пшу на вуха, що вона хотіла зробити імітацію, нема дурних. Хотіла зробити, мала б підірвати Захарченка там, або живим його сюди так, привезти. Так, але роботи народного депутата писати законопроект. Не... Правильно, а не возити зброю туди-сюди. Голосуватимете за зняття з неї недоторканності чи ні? Так, да, ми голосуємо. Я ще раз кажу, це найбільше розчарування мільйонів українців. І моє теж. Тому що ми всі боролися за те, щоб витягнути її з тюрми. І після того, коли мільйони людей по всьому світу повставали, добивались, на найвищій міжнародній рівні винесли питання Савченко, зробили з гімна пулю, вибачте мене. І сьогодні отаке розчарування для кожної людини, яка виходила, боролася за її звільнення, точно не для того, щоб вона потім із Захарченком цілувалася, обнімалась і везла сюди зброю для терактів у Києві. Резолюція про невизнання виборів в РФ так і не розглянули. Чому, як вважаєте? Це велика ганьба, я вважаю, і це приниження парламенту, коли через якісь закулісні тьорки не розглянуто і не засуджено. Багато європейських країн вже засудили вибори в Росії. Україна досі, та не перебивайте ви мене, ну дай, слухайте, дайте сказати, ну що ти такий гарячий, нагадуєш мене 20 років тому. Задав питання, дай можливість сказати. Всі бачать і так, що ти розумний і геніальний, дай нам показати, що ми знаємо. Ну, уточнення. Це велика ганьба, що український парламент досі не прийняв, не засудив вибори в окупованому Криму. Тому що більшість європейських країн вже засудили. Це нагадує мені історію, ситуацію з 2008 роком, коли Росія напала на Грузію. І тодішній український парламент, де більшість була Тимошенко, не зміг прийняти рішення про засудження російської агресії проти Грузії. І внаслідок цього ми маємо сьогодні окупацію на Донбасі і в Криму. Тому ми наполягаємо на тому, що парламент невідкладно розглянув рішення про засудження виборів у Криму. І невизнання Російської Федерації в цілому. Засудження виборів у Криму і невизнання виборів в Росії.
дипломатичні стосунки з Росією потрібно розривати Україні чи ні? Безумовно. Ще в 2014 році я ініціював рішення про розірвання дипломатичних стосунків з Росією. Не може бути дипломатичних стосунків з країною агресором, з країною, яка вбиває своїх громадян, з країною, яка окупувала частину своєї території, нашої території. Чому нема політичної волі? Тому що, очевидно, бізнес важливіше, ніж національні інтереси України. Бізнес тих, хто сьогодні при владі. Бо думають про власні інтереси, а не про інтереси держави і про інтереси українців. Дякую.